Пропонуємо до вашої уваги унікальне видання «Приготування до смерті», яке видано у 1776 році у Львівській друкарні Братства Святої Трійці. Особливо важливо, що в примірнику зберігся титульний аркуш з вихідними даними, оскільки в каталозі стародруків Запаска Ісаєвича це видання не зареєстроване, як і бібліографією Естрайхера. На профільних сайтах інформація про книгу відсутня. Примірник повний та в доброму стані збереження. Палітурка, картон, шкіра та декоративний папір того часу. На форзацах дрібним шрифтом маргіналії латинською мовою. Стародрук є надзвичайною науковою знахідкою, що підтверджується науковою довідкою. Відсутність її в бібліографічних описах означає, що це єдиний збережений до наших днів примірник книги, який належить до культурної спадщини України та Польщі. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Збережемо історію разом з Віоліті.